Сьогодні 8 серпня 2019 року. Цей ефір я б хотів би почати з такої невеличкої хронології. Зачитаємо. 6 серпня. Вбито 4 українських військових. Президент Зеленський терміново дзвонить Путіну, просить повпливати на бойовиків. 8 серпня, тобто сьогодні, на Донбасі 10 обстрілів, здебільшого з гранатометів. Ось, наприклад, ще хочу зачитати коротку інформацію. Богданівка. Зі станкового протитанкового гранатомета, неподалік Водяного, зі стрілецької зброї. Тим часом Збройні сили України у відповідь мовчать, звісно, притримуються режиму тиші. Отже, що не так? Можливо, Путіну взагалі від України треба щось інше, про що ми, журналісти, громадяни, загал, не знаємо. А можливо, це просто людина, яка дуже обожнює спостерігати, як інші просто мучаються. Про все це сьогодні поговоримо із Романом Безсмертним. Починаємо. Роман Безсмертний – український політик, дипломат, один із авторів Конституції України, кандидат політичних наук, представник України в політичній підгрупі Тристоронньої групи з врегулювання ситуації на сході України. Позиція під час Мінського процесу. Окуповані території Сходу належать Україні. Окупованим територіям слід дати шанс повернутися до України. Діалог потрібно вести насамперед із тими мешканцями Донбасу, які не причетні до прийняття рішень та не використовують зброю проти власної держави. Брав участь у виборах президента України 2019 року. Роман Безсмертний. Гість програми «Прайм Борисов» на телеканалі АТР. Отже, я вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. І я вітаю Романа Безсмертного, представника України у політичній підгрупі Тристоронньої контактної групи у Мінську. Вітаю вас. Доброго вечора. Я вам дуже дякую, що долучились до нашого ефіру. Завжди раді вас бачити у цій студії. І безпосередньо я просто фізично не можу розпочати з того, попри те, що ми знаходимося на кримськотатарському телеканалі, і тут у пріоритеті, це не для кого не секрет, тема Криму, утім тема Донбасу для нас така сама принципова. От я в анонсі вже сказав про те, що, можливо, ми чогось не знаємо. Тому що Володимир Зеленський, з його боку, президент України, він інакше і не міг зробити, як подзвонити безпосередньо джерелу, тій людині, яка і, по суті, контролює тих бойовиків на Донбасі. Але про що, можливо, ми не знаємо. Що треба Путіну? Чому усі ці домовленості, хлібні перемир'я, чергові, це я вже, їх десяток нарахувати можна. Чому їх не притримуються? Про що не договорюють? Давайте так, від початку. Сьогодні 11 років, як почалася війна в Грузії. І якщо ви подивитесь в усю хронологію подій, то які б там документи не підписувалися, їх виконувала зазвичай або одна сторона, або не виконували зовсім. Тому для нас, наприклад, має бути очевидним, що політика, яку з 2014 року проводить Росія, спрямована на поступове відновлення того, що називалось Російська імперія, Радянський Союз, вплив на євразійському континенті і в світі. І я не бачу такого щирого бажання Путіна і Кремля розв'язати питання таким чином, щоб повернути статус-кво. Для мене очевидно, що Путіна і Кремль цікавить не частина Криму, там України, Крим, Донбас, бо я ніколи не розділяв Крим і Донбас. Я розумію прекрасно, що це анексовані і окуповані території України. Але мова йде про те, щоб диктувати умови не тільки євразійському континенту, а й світу. А з моєї точки зору, головна мета Путіна – дійти ситуацію десь до рівня Кримської конференції. Коли сядуть двоє чи троє і знов перекромсають світ так, як хочеться комусь. Скажіть, будь ласка, чи робляться зараз, чи робляться зараз якісь, проводяться, можливо, паралелі, аналогії з тим, що ви згадали, 11 років тому ситуація у Грузії, можливо, Придністров'я, і чи можливо вже зараз прорахувати наперед плани Путіна? З моєї точки зору, ці проробки, і ці розробки, ці опрацювання, аналітика, вона почалася задовго до того, як війна 2014 року розпочалася між Росією і Україною. І про це говорили, і про це писали неодноразово.
Я не хочу зараз оцінювати, наскільки ми були готові. Точно так, як і зараз, неважко спрогнозувати, що там наступною зоною напруги буде Балтійський регіон. І це пов'язано не тільки через те, що комусь там думається, а справа в тому, що спроби реалізувати Північний потік-2, вони наткнулися на позицію країн Балтійського регіону. І очевидно, що сьогодні там буде наростати напруга, буде наростати агресивність. Але це лише доказ того, що всі місця напруги, які створені Кремлем, створюються не для того, щоб вирішувати якісь короткострокові цілі. Це речі довготривалого плану перехоплення стратегічної ініціативи. І скільки можна вже говорити там? Читайте Суркова. Що таке глибинний народ? Що таке поворот Росії 2014 року в зовнішній політиці і так далі? Та я навіть повертаю там до останніх президентських виборів, де дві статті Путіна, одна з яких називалась «Росія і міняючийся мір», і друга «Росія СНД», де насправді викладено було всі стратегічні плани, пов'язані з анексією, з впливом Росії в Середній Азії, на Кавказі, на Євразійському континенті. Тому для мене тут немає загадок. Мене дивує інше, що в Україні продовжують народжуватися політики, які вірять у те, що, позвонивши Путіну, можна розв'язати проблему. Так, я не проти того, щоб вівся діалог, велись розмови. Я проти того, щоб трубка телефонна приростала до ушей. Бо вона нас приростає то із-за дзвінків в Париж і Берлін, то дзвінків у Москву. Треба зупинитися в цьому і зрозуміти. Перше, що ми маємо робити, це виконувати домашнє завдання, бути готовими до самої жорсткої агресії і вміти відповідати, особливо на те, що відбулося 6 числа. Я правильно розумію, від багатьох політиків, особливо перед виборами, не буду поточнювати, які байдуже, лунали такі фрази, що, мовляв, от ми, якщо прийдемо до влади, це я скорочено, не цитата, якщо ми прийдемо до влади, ми зможемо закінчити війну, помиритися з Російською Федерацією за лічені там дні, місяці, роки, байдуже. Я правильно розумію, що зараз, у тій ситуації, в якій ми знаходимось, не можна говорити про те, коли закінчиться війна і коли буде деокуповано Крим? Якщо навіть брати нинішнього президента Зеленського, команду, яка зібралася навколо нього, то з моєї точки зору відбувається таке дуже швидке протверезіння. Стає зрозумілим і очевидним. Навіть при найбільшому напруженні і бажанні з української сторони в цьому плані розв'язати всі, відступити назад, придумати якісь нові червоні лінії, все рівно Кремль буде нагнітати загострення. І я ще раз хочу сказати, те, що я казав уже впродовж цих 6 років, ситуація з кожним днем не поліпшується, вона погіршується. На Донбасі у нас є один союзник – це люди, які знаходяться в цих пекельних умовах. Наша задача – робити все, щоб цим людям було легше, але не можна жорстко не відповідати, коли відбуваються такі речі, як відбулися 6-го в Павлополі. Україна має наносити саму жорстокішу відповідь. Як це робити? По яких правилах? Це не нами придумано. Все це розписано в конвенціях після Другої світової війни. І тому до України й претензій би ніхто не мав, якби Україна діяла відповідно до міжнародних прав. Ви про це Зеленському говорили? Ви знаєте, в нас була зустріч незадовго до поїздки 17 числа, і на нашу розмову, яка велася, я сказав, я їм не вірю. Я їм не вірю в їхні слова, обіцянки і так далі. Я знаю, що вони будуть говорити одне і робити зовсім інше. Їм ці моменти... Російській стороні. Дякую за поточнення. І у контексті президента Зеленського, от він сказав, що хоче термінової зустрічі у нормандському форматі. Про це він заявив напередодні. Давайте нагадаю, як це було, і послухаємо. Домовитись про термінову зустріч, щоб ми більше не казали один одному, що у цьому році повинна бути зустріч у нормандському форматі. А скільки ще людей можуть загинути у цьому році? Тому я хочу, щоб це відбулося попри всіх попередніх домовленостей, дипломатичних, щоб ми по-людськи, перш за все, ставилися один до одного, розуміли, що це дуже важливо, і ця зустріч відбулася саме найближчим часом. Ну, у нормандському форматі, якщо я знову ж таки не помиляюсь, вже багато зустрічей було.
можна сказати, багато. Ну, на рівні лідерів держав остання була восени 16-го року. Чи можна сказати, що ось ця зустріч може бути важелем впливу і рушієм вперед на те, бодай аби вогонь? Не вірю. Наперед, знову ж таки. Не вірю. І більше того, як учасник цих зустрічей, можу навіть хронограму розказати, як буде вести себе Путін, особливо в умовах, коли все менше і менше фундаторів нормандського формату і мінського процесу. І з моєї точки зору, чого не вистачило в ці дні, щоб бажана президентом Зеленським зустріч відбулася. З моєї точки зору, після подій в Павлополі, перше, що треба було сказати, Україна припиняє роботу в мінському процесі до моменту, поки не буде зібрано нормандський формат. Якщо на Росію не тиснути, вона буде діяти агресивно і ще більше агресивно. В Росії зовнішня політика реалізується через принцип примушення до миру силою. І це треба усвідомлювати, і треба готуватися до того, що проти нас будуть діяти силою в будь-яких умовах. За столом переговорів, на лінії розмежування, в дипломатичному протоколі, в міжнародних організаціях, в двосторонніх діалогах і так далі. Завжди буде застосовуватися механізм сили. Через власне тлумачення міжнародних норм. Весь світ буде казати, що це біле, бо вони будуть казати, що чорне, і навпаки. Ну, але все ж таки, наскільки ймовірний ось розвиток і сценарій того, що от ви зараз сказали, для того, аби все ж таки все це зібрати і все це відтворити не лише на словах, а й на справі? З моєї точки зору, ймовірність нормандського зустрічі в нормандському форматі лідерів держав, вона мало ймовірна до виборів в Росії осінніх. Чому? Оце накручування, оця жорстка позиція, це вироблення певного креативного плану російським політичним керівництвом. Вони хочуть витримати цей настрій електорату для того, щоб зберегти вплив єдиної Росії і Путіна як політика в Росії. Іншого варіанту внутрішньої політики і її продовження зовнішньої для Путіна не існує. Чи погодиться він в таких умовах приймати якісь рішення, які послаблюють цю позицію? Тільки в умовах, якщо в момент реалізації він в черговий раз покаже силу, агресивність і свого союзника, умовно кажучи, чи противника, він ще раз накаже. Обдурить, силою перетисне і так далі. Ось тактика їхньої поведінки. Тому які б цифри не називалися, які б дати не називалися, це особливо завжди перетвориться в певну дуель, яке із-за інформаційної потуги і сили Росії буде завжди показуватись як перемога. Тому, починаючи від самого дзвінка робити чи не робити, закінчуючи конкретними домовленостями, з Росією треба не просто бути обережними, а іноді більшість речей просто не робити. Бо завжди це буде повернуто так, як було 6 числа. Говорили про одне, потім Росія викинула зовсім інший прес-реліз. І треба зрозуміти, що в інформаційному плані в світі співвідношення України і Росії 1 до 100 приблизно. Тому світ почув 7 числа те, що потрібно було Путіну і Росії, а не те, що хотіла показати Україна. І мені просто жаль у цій ситуації українського президента, який хоче зробити краще, а насправді от все, що було показано в світі, протрансльовано на весь світ, що Україна в черговий раз нібито обстрілювала там мирне... Ну так же воно було показано. Звідси, коли Україна і політичне керівництво робить якісь кроки, треба насамперед думати про цю складову. Сьогодні, до речі, от, якщо ми заговорили вже і в контексті про Зеленського, 81-й день його президентства, за весь час, який ви з ним співпрацюєте у якості президента України, як ви можете оцінити його взагалі роботу і, можливо, зарано говорити за результати, але за прагнення до результатів? Ну, я бачу людину, яка прагне
встановити мир на Донбасі. Зверніть увагу, я використав дієслово «встановити». Я не казав «перемогти» у війні, я казав «встановити». І йде, по суті, становлення президента як такого. Далі йде становлення інститутів, які працюють з президентом. Іде кадровий набір. Більше того, можу сказати, що Україна ще кілька місяців буде знаходитися в цьому стані трансформації. Тому що паралельно йде заміна кадрів, заміна і переформування інститутів, заміна покоління, заміна взагалі концепції існування української держави. Тому це дуже складний процес. Бажання змінити ситуацію на краще є колосальне. Не вистачає чого? Не вистачає фахових кадрів. Це перше. Друге, є повна інституційна слабкість. Я б навіть грубіше сказав, імпотентність інституційна. Ми знову входимо в суб'єктивізацію всіх процесів. Знову чомусь не творяться інститути, які постійно працювали, не в залежності від того, яка людина. Знову ці, даруйте, дірки затикаються персонами. І іноді цілі майданчики персоніфікуються. В результаті цієї персоніфікації виникають нові ями в стосунках з громадськістю, в стосунках з журналістами і так далі. Для сильної держави це речі недопустимі. Тобто мають працювати інститути місцевого самоврядування, міністерства, відомства і так далі, які дають продукт, а не озвучуються однією людиною. Можливо, тут кадрова імпотенція, як ви сказали, вона більше стосується всієї України. Можливо, в Україні таких немає людей. Але якщо це відкинути, все ж таки Україна ніколи не була, сучасна Україна ніколи не була в стані війни, і коли в неї шмаття землі відбирають. Можливо, саме через це у нас з кадрами така проблема. Можливо, є варіант залучити до військових цих питань міжнародних експертів, які вже мають такий досвід і прийшли до результатів. Дивіться, я можу на цю тему говорити дуже багато, тому що я розбираюсь в питанні. Тут є об'єктивні і суб'єктивні причини. І я ніколи не буду мати претензій ні до президента, ні до урядовців з об'єктивних причин. Вони дійсно є. Я їх зараз... Але є маса суб'єктивних речей. І це дуже небезпечна штука. Тому що в нас виходить формат української державності в залежності від того, яка людина очолює цю державу. Це дуже небезпечна річ. Цього завжди треба уникати. Більше того, якщо це відчувається, це означає, що треба міняти засадничі речі. Треба міняти, умовно кажучи, систему організації виконавчої влади. Треба міняти систему організації місцевого самоврядування, коли ти бачиш провали ціли, які не можна компенсувати суб'єктивним фактором. Тому тут ніколи претензій у мене не буде, якщо є об'єктивні на те причини. Що стосується залучення фахівців, та, як кажуть поляки, «прzeproszam». Чужих, своїх, навчати, відправляти, повертатися і так далі, приймати різноманітного роду програми, там, міняти законодавство про державну службу, формувати кадровий резерв. Давайте подивимося на реалії. Інститут кадрів при президенті фактично зруйнований. Система добору кадрів і створення кадрового резерву в державі відсутня. Наступне, експеримент з залученням іноземних кадрів дискредитований. А це говорить про те, що всередині України взагалі не створено як такої школи кадрів, школи. Даруйте, але для того, щоб створити таку школу, треба не 5 років. Треба 3 роки максимум, щоб ці кадри вже почали працювати. Ну, тобто тут не можна теж, от я дуже багато читав з різних інформаційних агентств, засобах масової інформації, що от при Порошенку такого не було, а при Зеленському зараз, або навпаки. Тобто це не можна порівнювати, це все маніпуляції. Я ніколи не буду переходити на особи, тому що ці провалля існували і з радянських часів. Радянських часів. І зараз, які президенти не були, вони залишалися. І якщо вдавалося якимось чином організувати чи стабілізувати систему кадрових, ну, скажімо, от період того ж самого Кучми, коли більш-менш система трималася. Цей період ще тримався за часів Ющенка. Уже за часів Януковича фактично кадрова система була розвалена повністю. Зв'язок із суспільством був зруйнований повністю. Я вже не кажу про те, що Порошенко отримав у спадок
колосальні проблеми. Наскільки йому вдалося це зробити? Так, дещо вдалося, і тут він зробив. Чи є до нього претензії? Є і обов'язково мають бути. І насправді перед новообраним президентом лежить дуже велика проблема. Концепція нових ліц фактично загнала в кут, тому що набрати нових не вдається, а старих залучити не дозволяє політична позиція. А хто ж буде вибачатися? Наговорили одного, а тепер провалилися. Тому, даруйте, іноді треба виходити і казати, що, шановні, ми допустили тут помилку. І треба відновлювати людей, які здатні сьогодні забезпечити роботу виконавського апарату на місцевому самоврядуванні, в центральних органах влади. Так, мова не йде брати всіх. Але ті, хто технологічно і сучасно готові працювати, чому б їх не залучати до роботи? Ну, але така риторика, вона піде в мінус ті інші політичні партії, яка виходить і вибачається. Даруйте, Але тут треба вже ставити пріоритетність. державці думають про майбутнє, а політики думають про голоси. Це завжди закони жанру. Ми тут нічого не змінимо з вами. І давайте на сам кінець вже завершення цієї теми будемо переходити до теми безпосередньо Криму і інших питань. Зараз, ну просто підсумуємо, можливо, про це вже говорили, але підсумуємо коротко. Зараз, ось саме цей от весь мінський процес, наскільки ви особисто його вбачаєте дієвим? Ну, я до нього завжди відносився дуже критично і скептично. І я не можу сказати, що сьогодні це та дорога, по якій можна йти. Там стільки проблем уже за спиною, а ще попереду скільки буде. Тобто, давайте чітко розуміти, ми маємо розмову з партнером, який, в принципі, є недовгороздатний. Це перший момент. Другий. А це означає, що наша задача, як мінімум, використовувати мінський процес як паузу, для того, щоб у нас реформувалися Збройні сили, реформувалася країна, як максимум, ми маємо зробити все за рахунок мінського процесу, щоб зменшити кількість жертв через зменшення обстрілів і повернути військовополонених. Ось рамки, в яких треба працювати. Який танець під час цього здійснює делегація, Безсмертний, там Веремія, Лутковська і всі інші, це вже їх талант. Хай вони там танцюють. Головне, задача мінімум, задача максимум. А якщо в ході цього процесу ще вдається там відбудувати якийсь місток, запустити якийсь транспорт, вирішити якісь соціально-гуманітарні питання, ну так, це великі досягнення. У рамках цього питання, цієї теми, хто для вас Віктор Медведчук? Він на сьогоднішній день представник опозиції, антидержавної опозиції. Я його так класифікував, залишаю. Його контакти з президентом Росії Путіним, чи реально їх використовувати задля того, аби все ж таки навести лад, припинити обстріли і війну? Дивіться, чи вірите ви в це, те, що от реально Медведчук є такою контактною людиною? Пан Медведчук захищав Стуса, Литвина, Тихого. Доля зрозуміла. Так? Він захищав президента Кучму. Доля зрозуміла. Він захищав полонених. Зрозуміло. А він тепер пішов в Верховну Раду. Доля Верховної Ради цієї мені вже зрозуміла. Тому для того, щоб робити зло, я можу сказати так, що Мефістофелі існують для того, щоб люди розуміли, що таке добро. От появою таких Мефістофелів в українській політиці зростатиме запит на добро. Я тільки отак от дивлюся на ситуацію. От просто виривається питання, тоді до ще одне. Тоді хто ці 13% виборців, хто проголосували за цю партію? Ой, я вас прошу. Що це за електорат? Я вас прошу. Людина з ящика. От ви коли-небудь, ви ж вже відома людина в телевізорі, до вас підходили і казали, от ти ж там у Києві, ото передай там президента. Було таке? Було. То так яка різниця між вами і всіма тими, хто є публічними людьми? Де б я не з'явився, ти ж там передай у Києві. Так і до вас, так само і до Медведчука. А далі, наскільки людина симпатична, наскільки вона вміє говорити, а що вона робить? Люди що знають, що вона робить. Тому ці 13% треба стратифікувати і розуміти. Серед них є всякого народу. Хтось помиляється, хтось безмежно закоханий, хтось іще якимось чудачествами хворий, а хтось ідеологічно переконаний, що Україна як держава існувати не може, тому він буде голосувати за Медведчука. Я вас прошу, це ж у нинішніх сьогоднішніх комунікаціях, а чого вартий цей фільм, який знятий?
відомим кінорежисером і так далі. Ну, то це ж все кіно. Кіно під силу творить чудеса. Дякуємо за цю відповідь, за це поточнення. Давайте до ще однієї теми перейдемо, тому що вже навіть з цієї затягнули, утім все ж таки дуже цікава ваша думка. Справа в чому? В Офісі Президента України хочуть створити міжнародний російськомовний телеканал для посилення позицій держави в інформаційній боротьбі. Це була цитата. Втім, думки громадян щодо цього розділились. Одні бачать в цьому сенсу, інші навпаки підтримують цю ініціативу. Журналіст Сергій Іванов, наприклад, вважає, що російськомовний український телеканал не зможе змагатися з російською пропагандистською машиною. Такою думкою він поділився в ефірі Радіо Майдан. Почуємо і повертаємось до обговорення. Я не зовсім розумію загальну семантику цього феномену, який планується створити. В чому сенс? Якщо, даруйте, ум чи розум є, то, в принципі, байдуже, якою мовою до нього апелювати, тому що це ж не таємниця, що на території України, і в тому числі на території окупованого Донбасу, навіть там найрадикальніші проросійські пасіонарії, вибачте, вони дуже ретельно слідкують за нашим медіапростором і чудово розуміють мовлення, ток-шоу, аналітичні програми і таке інше. Тобто я не бачу сенсу створювати саме російськомовний, підкреслено російськомовний, виключно російськомовний телеканал, але, як на мене, потрібно створювати державний потужний канал україномовний, можливо, там буде якась частка, відповідно, російськомовою для національних меншин. І, як на мене, це здоровий підхід. Я в усіх питаю думку, і вас теж не можу не спитати. Як ви ставитесь до такої ініціативи створення російськомовного телеканалу державного? У нас, як завжди, чогось не знають. На сьогоднішній день в Україні існує UATV, яке транслюється англійською, російською. А тепер з приводу того, чи може українська держава в інформаційному російськомовному ринку забезпечити вплив, а це означає, чи має вони такі фінанси. Одразу відповідаю, йок, таких фінансів немає для того, щоб змагатися таким матюкальником, вибачте. Тому для чого ми самі собі ставимо задачу, яку ми, в принципі, виконати не здатні. От я завжди дивувався цьому. Давайте подивимося там на Russia Today, так? І подивимося суму, яку Росія тратить на те, щоб пресувати інформаційно Європу. Від Лондона до найближчої Варшави. Якщо ви сьогодні в Мілані чи в Берліні бачите не менше, мінімум це 7-8 каналів російських, максимум це до 18 каналів, які йдуть у цифровій мережі. Ми можемо з цим змагатися? Ні. Так краще тоді на що гроші тратити? На те, що облаштування дому. На кримсько-татарський канал. Даруйте, я зараз не для красного слова, я просто знаю цю проблему дуже добре. У попередні десятиліття. На ті національні меншини, які є в Україні. Ми не можемо вирішити проблему в стосунках з угорцями. То краще давайте там забезпечимо відповідні умови, там, з білорусами, з поляками і так далі. Я чесно кажучи, я не розумію мети. Що хочеться? Мета озвучувалася, я, чесно кажучи... Конкурувати хочеться з Росією. Не вийде конкуренції. У нас немає стільки газу, нафти, лісу, щоб ми за рахунок сировинних цих речей мали нафтодолари, вуглеводневі долари і так далі. Ми не справимося в цій битві. Мета частково, дуже частково, мені теж подобається. Чим? Зараз поясню. На жаль, маємо таких людей, які на окупованих територіях, які, коли чують українську мову, їх від неї верне. І це факт, це ми безпосередньо самі там моніторинг і в Криму проводили, тобто зрозуміло, що є люди, які сприймають, їх, на щастя, більше, утім є, яких верне. Моя здогадка, що Офіс Президента, вони хочуть повернути уми безпосередньо тих людей, які повністю зневірилися і які в них... Пам'ятаєте, як відео легендарне, коли жінка пояснювала, що в неї челюсть не русскоговоряча? Ви допускаєте, що освічена, вихована, інтелігентна людина здатна ненавидіти іншу мову чи мову титульної нації. Ви просто зараз робите такий помилковий посил. Зрозумійте, от зі мною можна говорити там 5 чи більше мовами. Яка б вона не звучала, якщо я не розумію чогось, я попрошу там, мені оцей варіант
порядку, скажіть. Але ви знаєте, я побував в Білорусі. Я знаю, що таке, коли ти знаходишся в державі, де ніхто майже не говорить. А ти знаєш, що кращі твори там, літератури, поезії конкурують з таким по ліриці з Пушкіним, там, по прозі з Толстим, і ти розумієш, що цю націю добивають. І в цей час ти намагаєшся з кимось підігрувати. Ну, даруйте, я такої логіки не розумію. Чому? Бо той же російськомовний чоловік, який вихований, інтелігентний, він навпаки буде розуміти, що треба... От я прекрасно розумію, нам треба сьогодні виконати функцію збереження російської культури. Тому що політика Путіна доб'є її. А це означає, що нам треба шукати спосіб, бо російська культура творилася в тому числі і українцями. Як її зараз зберегти? Оце задача. А просто для того, щоб спілкуватися, даруйте, спілкуватися можна 3-4 мовами. Я завжди знаходжуся в різних середовищах. Я не розумію, звідки береться тема донесення сигналу тільки через те, що треба говорити російською мовою. От тут ми вже тоді повертаємось до попередньої теми. Те, що громадськість і проблема громадськості, от ви кажете про інтелігентів. Я повністю вас розумію, повністю з вами погоджуюсь в даному випадку. Але все ж таки, знову ж таки, повертаючись до 13% тих громадян, якраз які не всі, але плюються і так далі. Можливо, від того пішла ця тема з створення російськомовного телеканалу. Або, можливо, це взагалі продовження просто накрутки теми про так звану мовну проблему і мовні утиски в Україні. Я ніколи в житті за учителем, за першою освітою я учитель. Я не розумію цієї проблеми, коли про неї говорять в Україні. А більше того, я сам ніколи на це не реагував, не звертав уваги. Я сприймав це просто як надуману тему. Соціологія і наукові дослідження це лише підтверджують. З моєї точки зору, от навіть вкинули тему російського мовного каналу. Я думав, що це тема там для російськомовних по всьому світу. А виявляється, це тема для тих українців, які російськомовні. Відео, аудіопродукту російського сьогодні в українському телебаченні набагато більше, ніж українського. Це було завжди так. Я до цього абсолютно спокійно відношуся. Чому? Я розумію, що є той споживач, про якого ви кажете, який хоче чути. Будь ласка, слухайте. Але перша задача, перед вами сидить людина, яка бачила, як знищується білоруська культура. Я хочу, щоб всі зрозуміли. Знищення кожної мови – це знищення культури, це знищення ще одного великого досягнення людства. І тому мови треба берегти, які б вони не були. Їх треба... От на території сучасної України є такі острівки класичної середньовічної шведської мови, грецької і так далі. От на це треба краще тратити гроші. Бо ми скоро дійдемо до того, що будемо римську першоджерела, римські, грецькі, перекладати не з оригіналу, а ми будемо перекладати з російської або з англійської і так далі. А нам конче необхідно перекладати з першоджерела, якщо ми хочемо бути рівні серед рівних. Тоді ще одне питання. До речі, от я хотів додати, ви сказали, що як на це можна реагувати і так далі. Я як журналіст на це реагую, тому що це звучить з вуст Офісу Президента України. І тому я це виношу на обговорення. І ще одне. У вас поточнення щодо, знову ж таки, теми мови. Знову ж таки, з вуст Офісу Президента України. Лунало таке, аби дати Донбасу, я можу помилятися юридично, якось воно, здається, називається регіональна мова. Російська регіональна мова. Можу помилятися. Ваша позиція. Тут проблеми нема. Справа в тому, що в законі про особливий порядок місцевого самоврядування це передбачено. Певна регіональна мовна автономність там передбачено. І я про це казав, що заради миру і спокою, заради того, щоб припинили стріляти, припинилися смерті людські, це не є проблема. Тому парламент минулого скликання це проголосував. Більше того, він 4 рази продовжив дію цього закону. У мене питання. Зараз 31 грудня закінчується дія цього закону. Що ви будете робити, панове? Ви задекларували? Це перше. І друге. Іде становлення людей, які оточують новообраного президента. Вони навчаються. Це люди, які вперше зайшли в кабінети. Вони зараз настільки часто штангують,
розбивають собі лоба, що багато з них з часом будуть змінювати позицію. Тому спокійніше реагуйте на їхні інтерв'ю, бо це перші інтерв'ю з кабінетів. Я би, в принципі, я вже казав, я би рекомендував їм, от, попрацюйте в цих кабінетах трошки, а потім вийдете через деякий час і спробуйте щось сказати. Бо з вулиці, я дуже добре знаю, як формує система влади і чому вона навчає. Я не буду переходити зараз на лірику цю тему, хоча можу про це говорити, але дещо інше відчуття відповідальності за 40 мільйонів, твоє бажання, твоє середовище спілкування, зовнішнє оточення, міжнародна політика і так далі. В тебе в кінці кінців залишається один фактор ідентифікації. Один. І якщо в кінці кінців після роботи ти вже це усвідомив, іди і розказуй інтерв'ю. Не перші нинішні піднімали питання там мовно і так далі. І потім, вдарившись лобом у стінку, приходили і казали: ні, праві ті, хто сказав, має бути отак. Володимир Зеленський, він ще на початку, після одразу своєї інавгурації, десь за тиждень він зібрав таку закриту зустріч з журналістами. І там його спитали про його ставлення до мовних квот, які впровадив Петро Порошенко. І вони спитали, що будуть з цим робити. Володимир Зеленський відповів на це, що він не буде це скасовувати, утім зменшить відсотки. Тобто трошечки зменшить, там, здається, 70 на 30. 75 на 25. Або 70, да, я можу помилятися. Чи вбачаєте ви в цьому правильні дії? Зменшити? Не вбачаю. Поясню чому. У 1989 році було прийнято закон про мови Української РСР, яким було передбачено через 25 років перейти 100% в усіх сферах екзаменах на українську мову. Скільки років пройшло? Уже 30 років. Скільки треба років, щоб зрозуміти, що треба вивчити? Людям давали час, шанс. Будь ласка, на сьогоднішній день роки завершилися. Скільки ще раз можна вдаритись в штангу, щоб зрозуміти? Є українська держава, людина, яка працює на державній службі, державних установах, вона зобов'язана володіти українською мовою. Все. Для мене тут абсолютно ніяких дискусій немає. Я спокійно в 89-му році сприйняв те, що було прийнято. Я спокійно терпів все, що відбувалося. Скільки ще років треба? Даруйте. 30 років – це 1,5 покоління. 20 років – це політично зріле покоління. 20 років, зараз вже 1,5. Скоро буде друге покоління, яке міняє український політикум. І за цей час не зрозуміти, що держава тільки тоді може забезпечити свій суверенітет, коли вона ідентифікується по мові, це треба бути геніальним. Пане Романе, і зараз ви хвилинок 5 тому сказали про те, що в Білорусі коїться з мовою. Наші редактори оперативно знайшли те відео, де показано, як реагують в Білорусі безпосередньо люди на свою рідну мову. Давайте подивимось, як воно все виглядає. Как не поняла? Белорусское войско может оборонить Украину, коли нечто сдарится? Когда что случится, по-нашему говорите, по-русски. По-вашему, что ты сможешь нас оборонить? Я не понимаю по-белорусски. Да не надо, я на белорусском не умею разговаривать. Можно по-русски. Тогда еще раз вопрос, можно? Как оценивать уровень коррупции в Беларуси? В общем, можно выбрать. Я не буду говорить, потому что я патриот, и я скажу, что у нас нет коррупции. Вы, наверное, украинцы. Нет, белорусы. Белорусы, что вы на украинском размовляете? По-белорусски разговаривать. По-белорусски размовляете? Не понимаю, извините. А вы вообще что-то не по-русски разговариваете. Мы же белорусы. Вы какие-то террористы. Переведи мне на русский. Я разумею. Ждете в следующем году? А что, не поняла? Вы маленький не працуете, как вы ставите сюда к этому? На русском говорите, я не понимаю. Плохо на белорусском понимаю, как надо наказывать людей. Чего по-русски, плиз? Я не понимаю, но не разговариваю по-белорусски. Не, можно и по-русски. Ага. Ответьте, еще повторите. Некрасивая мова, извините.
Ну, не нравится мне это. Сама разговариваю по-белорусски, не нравится. Мне лучше нравится по-русски. Я когда училась, то до 8 класса была чисто белорусская, физика, математика, все было на белорусском. А пошла в районную школу, там все началось на российском. 9-10 класс я по-русски все, физика, математика, все было на русском языке. И мне лучше нравилось по-русски учиться. Ось, можливо, після цього перегляду цього відео хтось скаже, що це вибірково, з там 30 людей вибрали 10. Ні, там в підписі до цього відео, це, до речі, білоруські активісти робили таке опитування, воно вже стареньке, йому вже років 4 мінімум. Але менше з тим ця проблема є, і там сказали, що принципово, от як зняли всіх, де там 10-15 людей, так один за одним і відзняли, ну, і змонтували. До чого все це я веду? Про те, що пан Роман говорив про те, в зв'язку з цими змінами мовними, і це, ну, я вважаю особисто, моя думка суб'єктивна, можливо, маю її право говорити, що це все політизована штука, взагалі, ідея з цими проблемами мовними, тому що усі завжди один одного розуміли, а тут, коли йдуть якісь політичні перипетії, одразу вспливає мовна тема, і взагалі ось ця проблема так звана. Тож, коротко, по пунктам, що варто зробити, аби ми не стали як Білорусь, як побачили це на відео у питаннях мови? Ви знаєте, у Богдановича є такі слова, звучать ось так. Народ, білоруський народ, ти темний, сляпий, набикрот. От те, що ви бачили, оце, якщо далі ми будемо оце нюнять, оце все політизувати, воно перетвориться точно в таку річ. Тому отак закони прийняли, їх треба виконувати. Всім треба виконувати. І треба розуміти, що це в тому числі і інструмент боротьби із агресією Російської Федерації. Це зовсім ще не означає, що людина, яка говорить російською мовою, має бути переслідувана. Вона може говорити мовою, якою вона хоче. Російською, татарською, молдавською, угорською і так далі. Але є держава, є учитель, є викладач, є засоби масової інформації. Це те, що має реалізовуватися виключно державною мовою. І це треба зробити. Знаєте, я часто зустрічаюся з німцями і французами. Вони, коли я їх запитую, а як ви досягли? Ну, наприклад, Італія була створена як Італія, коли всього-навсього 30% населення ледь розуміли італійську мову. Французів запитують, а вони кажуть, от ми за вами дивимося, а як ви справитеся з тим? У нас було видано указ короля, і на другий день або голову рубали, або людина говорила французькою. Все, закінчували на цьому дискусії. Я не закликаю зараз ніколи голову рубати. Дякую, я просто кажу за те, що треба закон виконувати. І треба розуміти, людина, яка володіє мовою, вона конкурентно здатна в українській державі. В державних установах, в установах місцевого самоврядування, засобах масової інформації, в побуті, спілкуйтеся якою завгодно, але є держава, і на цьому треба наполягати, і закон треба виконати. Більше того, я би заборонив використовувати цю позицію в ході виборчої кампанії. Вона не носить політичного характеру. Мова – це як їжа. Для того, щоб жити, треба їсти. Для того, щоб жити, треба говорити державною мовою. Але бачимо протилежне, на жаль. Окремі голодають, щоб жити. Це теж є. Дякуємо за цю відповідь. Дивіться, у нас лишається 10 хвилин до кінця ефіру. Трошки хотів так само і темі Криму її присвятити. Отже, у нового складу Верховної Ради є всі шанси на створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Про це у ефірі АТР повідомила головний редактор видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва. Утім, від кого ще це залежить? Увага, саме зараз на екран. Для этого все есть. Для этого есть 254 голоса. Это монобольшинство и все карты в руки. И на самом деле, я думаю, что если движения в этом направлении начнутся, то мы их должны увидеть вот в ближайшее время. Но мне кажется, что тут очень много зависит, в том числе от позиции Меджлиса и от того, насколько Меджлис готов будет работать с офисом президента, с тем же представительством президента в Крыму, где есть уже новый руководитель. И мне кажется, очень много зависит и от крымских татар.
Вашу особисту позицію по кримсько-татарській автономії знають всі. Ви її неодноразово вже озвучували, за це вам окрема подяка. Утім, Петро Порошенко в ефірі нашого телеканалу сказав, здається, взимку цього року, ще будучи президентом України, що у березні поточного року винесуть, підготують законопроект щодо цього. Утім, цього не сталося. Микита Потураєв, ось саме на цьому місці, буквально 2 тижні тому, так само сказав, що і президент Зеленський, і новий склад, і більшість, про яку казала Севгіль Мусаєва, вони так само підтримують створення Кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Утім, знову ж, я зараз ще не можна говорити, тому що першого засідання ще не було, і поки що навіть точної дати невідомо, коли воно відбудеться. Утім, що є каменем спотикання у питанні надання кримським татарам кримсько-татарської національно-територіальної автономії? Знаєте, я не розумію ці 30-річної розмови на цю тему і весь час спотикання. Для мене очевидно, що Крим має перспективу тільки при тому, коли це буде на певному етапі автономії, а в перспективі це має стати державою кримських татар. Я поясню чому, тому що на мене ображаються і одні, і другі. Одні кажуть, що ти даремно це говориш, тому що на нас потім пальцем показують, а інші кажуть, що ти там забагато на себе береш. Дивіться. Українці свою державу мають, росіяни свою державу мають, поляки свою державу мають. Чому її не мають кримські татари? Це їхнє право. Так, кримські татари на півострові в меншості. Це їхня справа, як вони знайдуть спільну мову з тими етнічними групами, які там живуть. Але це дасть можливість зберегти мову, зберегти культуру. Що це те ж саме питання, про яке ми з вами говорили попередньо, по українському. Ми всі це розуміємо, і цьому сприяємо, і усвідомлюємо це. Більше того, я хочу вам сказати, ми чомусь весь час дивимося на державу як утворення в середньовічних уявленнях. Невже не зрозуміло, що ми вже сьогодні дійшли до розуміння того, що кордони на суші, кордони на морі, кордони в свідомості, вони вже зруйновані оцією ось штукою. А це говорить про зовсім інший світогляд на існування держав. Бо в кінці кінців це розкривається через право нації, народу на існування мови, культури, на збереження всього цього і так далі. Звідси це архаїчне відношення до конституційної моделі, до моделі держави, мені здається, що там треба шукати відповідь, чому це не відбувалося внесенням змін в Конституції, не відбувається. Я вірю в те, що ці молоді люди, які прийшли, які складають більшість партії «Слуга народу», вони поступово навчаючись державотворенню, вони приймуть оце нове розуміння таких інституцій, як держави, і вони здатні проголосувати. Бо поки що вони являються неофітами, це свого роду в більшості така табула раса, на якій можна написати красиві літери, красиві слова. Чи здатні вони це вивчити? Давайте побажаємо їм здорового глузду, сил, емоцій, як кажуть поляки. До речі, кримсько-татарська мова, вона є у списку вимираючих. До речі. А я про що кажу? Да, це якраз до того, що ви на початку почали говорити. Добренько. З цим зрозуміло. У мене ще питання, повертаючись до теми Криму. Володимир Зеленський відкрито каже, що Крим анексовано. Чи каже це про те, що в Офісі Президента є бодай план, бодай думки на те, як деокупувати Крим? Чому я це питаю? Маленьке поточне, з вашого дозволу. Тому що ситуація на Донбасі, як бачимо, діалог іде. З темою Криму, з російських телеканалів неодноразово казалося, що тема Криму закрита, почему там українці щось либо говорять, що пусть забудуть. Тавріда строїться, Кримський мост є і так далі. Ось ця риторика Володимира Зеленського, вона може говорити про бодай якісь плани? З моїх спілкувань із окремими очільниками, скажімо, «Слуги народу», там людей, які оточують
президента Зеленського, думки в них є. Але це скоріше такі спорадичні фрагменти, які ще треба зібрати в якийсь системний погляд. Бо, от, наприклад, там дивіться, ми кажемо про реформу Конституції, в тому числі зміни по Кримській автономії, але поки що тексту ми не бачимо. Хотілося б зрозуміти, побачити текст і тоді вже ствердно про щось говорити. Але те, що там є від мрійників до тих, хто розуміє, як це зробити, то це правда. Тому що я читаю, бачу, що в них якби є потенціал. Інша справа, що там є інші. Ось їх ми не чуємо і не бачимо. От. Хіба що так доносяться окремі чутки про те, що а чи потрібно це робити і так далі. І тому цей поєдинок між апологетами і противниками і визначить, що вони будуть робити. Я не вірю у те, що 256 чоловік, які були, і жінок, які були набрані по соціальних мережах, здатні співати всуголосно будь-яку пісню і приймати однакові рішення. Ми ще побачимо таку какафонію, за якої потім, хоча б ми справилися з цією какафонією. Там треба такого барабана ставити, щоб заглушував цю какафонію, що ми навіть не розуміємо сьогодні. Бо ті отголоски, які приходять із Трускавця, з навчань, із розмов, вони говорять про те, що їх треба навчати. І їм треба класти зусилля над собою, щоб навчитися розумінню, що таке держава, як нею управляти, як треба забезпечити збереження кримсько-татарської і інших мов. Я вже десятки разів про це казав. На території України є мови, які треба зберегти, бо це святе святих. От. І це завдання для цих молодих людей і тих старших, яких серед них є. У нас, я нагадаю, трансляція цього ефіру йде так само практично в усіх соціальних мережах, де ми є, це і Фейсбук, і Ютуб. І от маємо питання від нашого глядача. Як ви бачите, майданчик щодо перемовин по Криму? Мінськ є, а от по Криму нічого подібного немає. Майданчик такий створений ще 3 роки назад, він називається «Женева плюс». Але на ньому не відбулося жодної зустрічі. Це вже... це не до мене питання. Я ж не був ні президентом, ні депутатом, ні міністром. Я весь час про це казав, що рішення прийняли, а нічого не робимо. Це перше. І друге. Скільки разів в Мінську я не піднімав питання, це питання відштовхували. Знаєте чому? Мені здається, що починають від заголовка, який ми пишемо. 3-стороння контактна група з питань мирного врегулювання питань на Донбасі, це Львівська, Луганська, Донецька область. А що там не дописано? Автономна Республіка Крим і так далі. Оце ось. А звідки це почалося? Почалося з того, що коли все це писалося вперше, то потім, правда, догнали це, добігли. Виник формат «Женева плюс» для того, щоб вести дискусію по Криму. Але жодного разу так і не зустрілися. У нас є телефонний дзвінок від нашого глядача. Доброго вечора, ви в ефірі. Представтесь, будь ласка. Добрий вечір, це я, да? Так, це ви. Будь ласка, представтесь, тільки, будь ласка, коротко, у нас 3 хвилини до кінця ефіру. Да, значить, Каймакан Рифат, Айвасиль, Ялта. Будь ласка, ваше питання. Значит, вы знаете, я недавно ездил тоже в Украину, и часто слышу такое выражение, что дать татарам, не дать татарам. А вопрос, может, не так стоит, потому что, надо сказать, нужно вернуть украденное, восстановить то, что было изменено. Понимаете? Во всем мире цивилизованном жертвам геноцида, когда фашистская Германия евреев в лагерях сжигала или какие-то другие народы, какие-то несправедливости происходили, они до сих пор Германия выплачивает какие-то компенсации. Понимаете? Поэтому вопрос нужно ставить так, что вы должны помочь нам вернуть то, что незаконно было забрано, восстановить названия населенных пунктов, вернуть имущество, которое было забрано. А то, что невозможно вернуть, это должно быть компенсировано. Все, спасибо вам большое. Дякуємо вам за дзвінок. Я хочу нагадати, що з 1987 року ще колишній з'їзд Рад СССР було прийнято закон про реабілітацію кримсько-татарського народу, яким була передбачена програма, союзна програма реабілітації повернення на батьківщину. Якщо я не поможе, там я в цифрах якихось помилюсь, але з 1991 року з цією проблемою Україна 1 на 1. І все, що могла, Україна в цьому плані робила. А Україна частково є спадкоємцем Радянського Союзу.
Це треба розуміти. І тому на сьогоднішній день, якби мене запитали, як цю проблему вирішувати, то насправді її має вирішувати весь пострадянський простір, бо він в своїх співвідношеннях є спадкоємцем Радянського Союзу. А найбільше це має бути Росія, тому що це робилося сталінським режимом. Це перший момент. Другий. Те, що стосується назви, це само собою зрозуміло. Про це і мови немає. В тому числі законодавство відповідне має бути прийнято. І тут навіть проблема в тому, що очевидно, що з часом розвитку економіки і так далі, це питання постійно буде стояти. В 1997 році з моєї ініціативи в Верховній Раді проходили читання, де ми обговорювали. І в зв'язку з тим, що на той момент Україна була в складному економічній ситуації, то тоді було прийнято рішення там компенсувати і надавати і землю, і робити якісь виплати. В бюджетах України, починаючи з 1996 року, ці кошти постійно зростали. До того там була якась стала сума, після того вони постійно зростали. Я наполягав на тому, щоб як можна більше татар залучали до апарату. Більше того, треба було у 96-му році прийняти той закон, який я пропонував. От, скажімо, 1 400 000 населення було в Криму, там 400 000 кримських татар. Оця квота мала бути забезпечена в усіх представницьких органах. Там в Бахчисараї більше кримських татар, значить в органах самоуправління, в органах виконавчої влади мало бути більше кримських татар і так далі. Відповіді на ці питання вже давним-давно сформовані. А чого це не робиться? Так, наприклад, як і зараз. От невже важко було за ці 6 років створити, умовно кажучи, парламент Криму, уряд Криму, який би працював на території України і оформляв питання щодо спадку майна, народження, одруження, здійснював цивільне оформлення. На жаль, це не було зроблено. А це, в свою чергу, впливає на речі, про які ви говорите. Внесення змін в Конституції, конституювання прав. Тому що виходить зараз? Дуже коротко. Кримські татари двічі гнані. То в Радянському Союзі, тепер Росія захопила Крим, анексувала. Знову частину кримських татар витурили з батьківщини. Це дуже небезпечна річ. Я все-таки сподіваюся на те, що та декларація, яка була вручена кримським татарам в Вашингтоні, в Держдепі, оце є початок відповіді на питання. Пане Романе, я вам дуже дякую за ваші відповіді і дуже раді завжди вас тут бачити. Роман Безсмертний, представник України у політичній підгрупі Тристоронньої контактної групи у Мінську, був гостем цієї години на нашій студії. Вже за кілька хвилин Тарас Кобзар про всі новини, які за сьогоднішній день редакція «Заман» підготувала. Будь ласка, залишайтеся за ТР.